Президент Володимир Зеленський змінив склад Національної інвестиційної ради. Про це йдеться на офіційному сайті глави держави. Нагадаю, до складу ради входять міністри, керівники міжнародних організацій та експерти. А очолює раду сам президент. Про інвестиції в українську економіку поговоримо з гостем студії. Сьогодні це Віктор Галасюк, глава парламентського комітету з питань промислової політики та підприємництва, заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка. Добрий день, Вікторе Валерійовичу. Ваша політична сила оголосила політику високих зарплат. Скажіть, її основа – це теж інвестиції? Її основа – це розвиток українського виробництва, це залучення інвестицій не спекулятивних, а в реальний сектор української економіки. І це не просто обіцянка, а в нас розроблений антикризовий план розвитку економіки, який покроково дозволяє втілити в життя цю політику, яку, на жаль, багато років блокував президент Порошенко і його більшість. Ну, ви говорите про те, що потрібно відроджувати українську промисловість, а це означає залучення грошей в першу чергу, а потім уже мова йтиме про підвищення зарплат. Залучення грошей, але не будь-яких, а саме у створення нових виробництв. А що стосується підвищення зарплат, то їх треба піднімати не чекаючи, тому що для цього є підстави, для цього є ресурси, а головне – необхідність. Тому що в Україні економіка затягання пасків населенню. От подивіться меморандум з Міжнародним валютним фондом. Пункт 5 каже обмежити підвищення заробітної платні бюджетникам і взагалі українцям, для того, щоб не було інфляції. Команда Ляшка категорично проти цієї політики МВФ, який потурав президент Порошенка вчора, а сьогодні потурає президент Зеленський. Тому що перше, що треба зробити, це підняти людям заробітну платню і зробити справедливий перерахунок пенсій. Згадайте, як ми з Олегом Ляшком завзято боролися за підвищення мінімалки вдвічі. Нам казали, це неможливо, ви популісти, ви комуністи, цього ніколи не буде. Коли ми вибороли підвищення мінімалки, вона за один день була підвищена вдвічі. Це дозволило 4 мільйонам українцям отримати вдвічі більшу зарплату, а 5,5 мільйонів українських пенсіонерів отримали пенсію з індексацією. Ця індексація в порівнянні з тим, що ми їм завинили, є абсолютно мізерною. Тому ми виступаємо за послідовну політику підвищення доходів громадян. Тому що ці люди з похилого віку, вони віддали все своє життя для того, щоб збудувати цю країну, все те, чим сьогодні українці користуються. Як можна будь-яким МВФ, будь-яким урядом, будь-яким президентом обмежувати зарплати і пенсії українцям, прикриваючись, значить, якоюсь там якимись кредитами, якоюсь співпрацею з МВФ і так далі? Ні. Політика високих заробітних плат, справедливих пенсій на основі розвитку української промисловості. Це те, на чому принципово наполягає команда Ляшка, і це єдина альтернатива дефолту і вічно борговому рабству Міжнародного валютного фонду. Цей шлях існує, і ми довели це проведенням законів в парламенті. Про заборону експорту лісу-кругляка, про підняття вдвічі мінімальної заробітної платні, про зняття податків з українського газовидобутку, щоб відмовитись від імпортного газу і здешевити комунальні тарифи. Зняття податків з промислового виробництва. Вдвічі зменшили навантаження на заробітну платню, завдяки чому підприємства змогли підвищувати зарплату українцям. Тому треба кошти вкладати перш за все в людей, друге – це в модернізацію економіки, а не в ці ганебні кредити Міжнародного валютного фонду, те, що робила попередня влада і, на жаль, продовжує нинішня влада. Знаєте, невдовзі початок осені, почнеться опалювальний сезон, і тоді якби будемо рахувати всі обіцянки про підвищення зарплат і підвищення соціального статусу і життя, так, рівня наших громадян. Що з комунальними тарифами нас всіх очікує? Як ви думаєте? Ситуація з комунальними тарифами вкрай складна, тому що сьогодні майже кожна четверта родина не здатна або взагалі сплачувати комунальні платежі і цю драконівську ціну на газ, або мають великі борги. І за ці борги у людей забирають субсидії. Це абсолютно несправедливо. Це називається монетизація, наскільки я розумію. Як би це не називали, коли в людини немає грошей заплатити за комунальні послуги і купити собі їжу, це називається антисоціальна економічна політика, це називається шлях на околицю Європи. Те, за що, до речі, народ України, Порошенко оголосив народний імпічмент. Так от, якщо нинішній президент буде продовжувати цю політику, а, на жаль, він зараз її продовжує, то він отримає такий самий, якщо не гірший результат. Тому тарифи треба знижувати. Сьогодні ключ до вирішення проблеми тарифів знаходиться у президента. Тому що Олег Ляшко подав в парламент постанову про зниження тарифів, але більшість Порошенка її досі блокує. Президент Зеленський може одним розчерком пера вирішити проблему тарифів, відмінивши, скасувавши акт уряду про підвищення ціни на газ,
і це автоматично дозволить знизити людям платіжку. Чомусь президент цього сьогодні не робить, і в його команді кажуть, що лише жартували про тарифи. Це не привід для жартів. Тому команда Ляшка буде боротися за справедливі тарифи. Це принципово важливо. Я вам дякую, Віктор Валерійович. Гість студії сьогодні – це Віктор Галасюк, голова парламентського комітету з питань промислової політики та підприємництва, заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка. Почули рецепти, як же ж підвищити життя українців уже зараз. Дякую ще раз.